ваша думка захисту, і ну, я думаю, що Котик підтримує мене, оскільки готувалось клопотання про повернення обвинувального акту прокурору. Прокурором матеріали кримінального провадження, які були надані підозрюваному, не пронумеровані, не зшиті в одну справу. Цей факт підтверджується тим, що на вручені Котику ксерокопії обвинувального акту не зазначена кількість аркушів матеріалів досудового розслідування, що не виключає факту підміни та доповнення матеріалів прокуратурою. Формулюючи обвинувачення, прокурор не зазначив конкретно, чий дозвіл повинен був отримати Котик, щоб покинути частину. Враховуючи викладене, просимо суд, прошу суд в інтересах Котика повернути військовій прокуратурі Луцького гарнізону обвинувальний акт від 25 серпня 2015 року та матеріали кримінального провадження. Час згинути матеріалом того розслідування надавалася можливість підозрюваним ознайомитися повністю з матеріалами, надавалися все це під розписку. Розписки були подані до суду, протокол ознайомлення з матеріалами був поданий до суду. І з приводу обвинувального акту, в обвинувальному акті чітко вказано, з якого по який період саме він залишив військову службу. Це з 21.12.2014 до 18.05.2015, понад 5 місяців. Питання вважаю захисниками доцільним і вважаю за можливе призначити справу не розв'язку. Суд вважає, що заявлене клопотання підлягає до задоволення та повернення в нагляд акту прокурору. Задоволений. Далі буде видно. Ну то ти ж собі потім. Як воно все закінчиться? Ви вважаєте, вас справедливо взагалі звинувачують? Ні, не справедливо. Не для того ми воювали за Україну. Після того нас судили. Людина вона пройшла війну, була в плену, отримала нагороду, то що він хоче засудити? За що? За те, що він захищав країну, а той сидів, що не протирав тут. Це взагалі не серйозно. Я так думаю, якщо він ще раз подасть апеляцію, то ми в такому составі, може, ще в більшому проїдемо, ну тоді вже буде комусь геть зле. Він на той момент, коли це все відбувало дійство, рішительно взяв там, коротше говоря, допомог. Помог, чтобы нас просто, чтобы мы остались все живы, которые все там были. Вот. Он у меня был по посаде старший наводчик, то есть наводчик пушки, ну, снайпер, что можно сказать. Вот, своими действиями держава по закону его призвала. Он пришел, никуда не убегал. Я считаю, это нормально. Приехал, да, получил там травму. Вот. Никому это просто не интересно. Вот приезжают эти дядьки, им же надо галочку поставить для... Вот поэтому так и происходит.